На Дніпропетровщині терміново збирають гроші на лікування 10-річного Володимира Осташка. У хлопчика рідкісний діагноз – мезенхімальна хондросаркома. Після 4 курсів хіміотерапії в одній із стамбульських клінік дитина невідкладно має пройти протонотерапію в Австрії. Лише там є необхідне медобладнання. Інакше злоякісна пухлина в голові може знову проявитися. Рахунок у 67 тисяч євро непідйомний для родини, тож вони просять про допомогу небайдужих. А кого ти рисуєш? Персонажа із ігри, його звати Фоксі. Малювання, рідкісні прогулянки та ігри у гаджеті – це поки що єдині розваги Володі. З липня він проходить у Туреччині хіміотерапію. Мама хлопчика Олена розповідає, що навесні синові стало зле, пішли до лікарні. Медики поставили діагноз – гострий двосторонній гайморит. Та вже за місяць безрезультативного лікування на МРТ у хлопчика виявили пухлину – 47 міліметрів. Они сами, конечно, были шокированы, и врач нам сразу предупредила, что у вас времени очень мало, опухоль очень большая. Хлопчика терміново відвезли на лікування в одну із турецьких клінік. Олена розповідає, після кожного блоку хіміотерапії сил у сина стає все менше. Інколи йому навіть тяжко розмовляти та рухатися. Хімія восьмикомпонентна, вона дає дуже великі побочні ефекти, так сказати. Вона не только убивает клетки раковые, но также убивает клетки здорові, імунітет убиває ребенка. Зараз родина Осташкових змушена екстрено збирати непідйомну для них суму – 67 тисяч євро. Стільки коштує наступний етап лікування – протонотерапія. Від неї тепер залежить життя дитини, адже хіміотерапія не дала бажаного результату. За 4 курси пухлина зменшилася лише на 30%. Основним методом лікування при цьому захворюванні є протонна терапія. Після закінчення цих 4 курсів обов'язково треба її отримати. Якщо її не зробити, то пухлина може активізуватися. Якщо це станеться, то тоді навіть протонна терапія не допоможе. Протонної установки немає ані в Україні, ані у Туреччині. Відгукнулася Австрія, яка готова прийняти хлопчика на лікування. Та де взяти таку шалену суму, батьки не знають. Я розумію, що зараз, звісно, тяжело. И те, из которых помогали уже, тоже они устали, ну, не безразмерные возможности, тоже у людей, у каждого свои семьи. Ну, нам надо как-то тоже, хотелось бы попросить людей, чтобы они нам помогли спасти нашего ребенка. Відео з сином Олена записує та відправляє друзям Вови, які дуже переживають за нього. У 126-й школі, де навчається хлопчик, провели ярмарок, щоб зібрати гроші. Долучилися і інші школи. Спасибо моїй школі за ярмарок, мою честь і за допомогу. Просто як гром серед ясного неба, в июлі узнали, що у дитини опухоль. І ми дуже просимо весь колектив школи допомогти мальчику, извините, будь ласка. Ну, посильними, небольшими средствами. Переказати бодай половину суми батьки мають вже за кілька найближчих тижнів. На Вовчика вдома з нетерпінням чекають його друзі. Кажуть, скучили за його жартами та спільними розвагами. Катерина Сривкова, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Подарувати Володимирові шанс на життя може кожен із нас. Необхідні реквізити ви зараз бачите на своєму екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими!